Всім вітанечко, мега засніжений. Ось на ньому щось тут збирав сніг. А я таки приходжу, думаю, що колесо спустило. А це я його так недобре вивернув. Не порівняв. Так, що це я тут взяв? Я тут взяв таку цікаву баночку. Називається Litol 24 і буду сьогодні змазувати педальку. Ого, примерзла. Так, треба постаратись відкрити. Відкрив і сьогодні буду змазувати педальку. Так, дай я ключі. Вже знайшов. Струшуємо ножки. О боже, як тут темно. Заведемо зараз, я на ній декілька днів не їздив взагалі. Це ще й руль так не вивернув. Не знаю, чи воно щось там дало, чи не дало. Пробуємо заводити. Завелась. Ну, морозу нема. В принципі, тут завелась добре. От цікаво зараз, в принципі, воно все-таки підмерзше, тому що трошки був мороз зранку. Цікаво, чи двірники зараз замерзли чи ні. Зараз я трошки підчищу і покажу вам. Мені ж самому цікаво, бо воно там таки видно, що замерзше. Двері краще закривати. Та ні, їм взагалі все одно тим двірникам. А я зараз заради експерименту просто їх включу, чи вони справляться, чи ні. Легко. Не примерзли. І на самих дверниках нічого немає. То що от стекло примерзло. Зараз включимо пічечку. Нехай дує. Хочу тут цю підсвітку зробити, поміняти ці сімочки. Такі лампочки, як мені казали, там в коментарях писали. Якось сюди залізу і поміняю обов'язково ці лампочки, щоб воно все тут гарненько в мене світилось. Бо воно не світить. Ну що, зараз трошки почищу машину і буду виїжджати. Щоб деякі моменти з машиною зробити, буду змазувати педальку, шукати там, бо вона в мене зараз вже, до речі, не скрипить, але все одно змастити треба. Так, добренько. Ну, двірничками я прям взагалі задоволений. Добре, йду я чистити машину. Зустрінемось. О, я є тут. О, привіт, малеча! Так, машинку ми вже почистили. Можемо вирушати. Добре, що купив собі таку паличку. Чистилочку. Бо в мене була така без щіточки, а без щіточки не добре, бо той сніг весь реально не почистиш. Мама зараз прийде, так. Так, що там, трошки почистив, трошки вже порозмерзалося. Ні, ну двірнички, я вам скажу, відпрацьовують дуже круто. Такі б двірнички, звичайно, вони б вже всі примерзлись. І воно б нормально не витирало, вони б добре не прилягали. А ці двірнички реально дуже класно, задоволений, що я їх взяв. Правда? Скажи. Так, мама зараз прийде. Працює машина стабільно, все добре.
Залив оцей Nano екстра дизель якийсь на Сукарі. Бо були морози, то вроді би заводились добре. Ну, в мене і до того, в принципі, тяжко заводилось, як там бачили на відео, але заводились. Ну, з тим дизельком трошки мені сподобалось більше. Якось вона швидше заводилась. Так, добренько, чекаємо малого, забираємо зі школи і їдемо. Я буду трошки займатися машиною. Побачимось на дорозі. Скажіть, будь ласка, чи треба після ремонту ходової, чи обов'язково робити сходження? Я не робив. Поки тяжко провірити, чи машину веде в якусь сторону, тому що на дорозі лід і вона не покаже зовсім правильно, треба десь їхати, де чистий асфальт шукати. Так, я вже проїхав десь кілометра 4. Машина, в принципі, довго стоїть заведена, і в мене зараз працює на трійці. Зазвичай я на двійку виставляю тут. І от що у нас з градусами. Дуже мало прогрілось. Не знаю, чи то так має бути, чи то не має так бути. Хто знає, підкажіть. Я так думаю, що має бути, тому що холодно, я ще й включив пічку. Двірники взагалі просто клас. Все гарно витирають, нічого не замерзає. Ну що, беремо літол 24-й і будемо зараз там шукати проблему. Може ще щось побачимо цікаве. Я, якщо чесно, ще туди не залазив. Так, де вона там? Ага, вона ось тут. Зараз ми понажимаємо. Ручник треба поставити. О, чіпляє отут. Чіпляє. Але де воно скрипить? І де його мазати? Я щось без поняття. Так, оце у нас тормоз у нас не скрипів. А от у нас скрипіло іменно оця біда. Ну, напевно, десь отам, зверху. Отут. Отут залізу, подивись. Ага, от воно. Напевно, десь отут воно і скрипить. Воно повністю пластмасово. Зараз я отам це все змащу і подивлюся, чи буде якийсь результат. Так, ну що, я там все змастив. Тут все позмащував. Так. Вроді би як все добре. От там трошки вище змастив. Не знаю, може ви ще щось побачите, підкажете мені. Цікаво, чи в мене руль не б'є. Та ні, вроді норм. Коротше. Фух.
Вроді би я змастив, все, вже педалька не скрипить. Зараз я ще провірю. Сяду, понажимаю. Опа. Ну. О! Ну так вона взагалі класно почала ходити. Супер! Змастив. Загляну ще зараз під капот. Так, що у нас тут? Рівень антифризу в нормі. Це мене дуже тішить після того, що було. Так, щось там так все в маслі. Не знаю, чи видно добре, чи ні. Так, загалом все, в принципі, нормально. Так, ну, резиною я, в принципі, задоволений. Резиною Преміорі 205-55 на R16. В принципі, я задоволений. То, що трошки машина, мені здається, низенька. От тут була там колія така, тільки що я їхав посередині, якби не почищено. І я чіпляв трошки шкріб дном, скажімо так. Не знаю чим. Ага, оцими штуками там видно от сніг. Да, ну але це, думаю, не страшно. Так, щось трошки вон масло підтікає. Що це? Що це за біда? Щось підтікає. Хто знає, що це таке? І чому воно в мене тече? Може це з пробки цього немає норм, ну трошки щось там є. Може підтягнути її. Ну але оце що таке? Непонятно. От ту штуку я хочу поміняти, до речі. Це те, про що я говорив. Щоб задні, коли включаєш задню передачу, горів, біле світло горіло. Тут щось таке замасляне. Коротше, прийде весна, літо, треба буде цим всім займатися, бо щось воно, деякі місця такі собі. Треба дивитися, то що тече. Недобре. Ой, пластик треба оцей робити, він же взагалі жахливий на бампері. Якось може попаяти його. Може хтось вже таке з вас робив. То скажіть, чи це реально, чи воно буде тримати, чи то краще просто новий бампер купити. Ясно, що можна взагалі не заморочуватись і просто так їздити, але ну, воно трошки вид портить машини. Так, хотів ще сьогодні вчепити, попробувати оці на кінець то верхні багажники, верхні перемички, які в мене є на цей багажник. Ось вони в мене тут. Це в мене з Renault Scenic ще залишилося, гантельки, коротше, куча всього тут. Але, напевно, сьогодні цього не буду робити, тому що реально все в снігу, холодно, мороз. Ось таке масло я лию. Кому цікаво, Elf Evolution 700 Turbo Diesel 10W40. До цього, здається, я лив трошки інакше. Я просто банку загубив. І коротше, не знав, яке я лив. То я залив, просто взяв отаке. Та й вроді норм, вроді добре. Вроді все гуд. До речі, ще не провіряв рівень масла, не знаю, чи вона вже достатньо постояла. Ну, постояла десь вже хвилин 15 точно. Ще раз капот відкрию, провірю. Може воно ще не все з системи пішло, але я думаю, що в принципі більша частина вже пішла.
Зараз провіримо масло. Дивимося. Рівень, бо я після останньої заміни, я, до речі, сам міняв. Що виявилось дуже нескладно робити. Так, зараз якось ми телефон би причепили, положили і би провірили. Секундочку. Зараз я щось придумаю. Це ж Renault Megane, тут можна де хочеш телефон залишити. О, так, тільки не падай, я тебе прошу. Тримайся. Я просто масло перевірю, ти не падай. Так, ну оця кришка, в мене вона так, чисто просто вдівається, тому що кріплень в мене там нема. Коротше, оригінальна, яка в мене тут була, десь вона ділася після ремонту якогось. Ось таке, я вже її не зміг знайти. Так, провіряємо рівень масла, витираємо. До речі, мені оцей щуп, в мене ще є такий, я собі купив 2 запасних. У мене той, що був тут старий, він просто зламався і половинка впала туди. Я не знаю, чи це добре, чи це погано. Ну, але так як він пластмасовий, думаю, що нічого такого бути би не мало. Так що, ну, в принципі, трошки нижче серединки. Зараз ще раз помірюю. Ті щупи, вони так вигинаються, мені воно так не подобається. Їх треба тут вивертати. Коротше, не дуже мені подобається. Я собі купив один новий, один беушний замовив. Ну так, трошки нижче. Чуть-чуть нижче серединки. Чуть нижче серединки. Ну, але може то, що все не стекло масло. Так, ну давай, залазь так, щоб воно тебе там не провертало, бо ще раз зламаєшся, то буде не дуже добре. Як воно у вас теж так залазить, ті щупи? Все, закриваємо, рівень масла в нормі. Зараз ми цю штуку поставимо, закриємо. І все буде норм. Надіюсь. Коротше, така сьогодні ревізія була біля мого Мегана. Деня, привіт. Привіт. Зробив я сьогодні цю педальку. Це моя банка, ти її перекинув вже, ну нічого. Машину я вже давно не мив. Здавалося б її помити, ну але то зараз, в принципі, за мною сильного сенсу немає. Ще планую затонувати задні вікна разом з заднім багажником. Думаю, буде виглядати класно. Надіюсь, педалька вже не буде співати мені. Буду їхати трошки пізніше, то ще раз включуся і запишу вам відосик, що все вийшло добре. Так, ну що, включився я вже, їду. І зараз перевіримо, чи педалька скрипить. Ну, вроді би ні, вже не скрипить. І, до речі, набагато плавніше ходить, як я змазав. Так що класно. Морозець у нас мінус 10 майже, в мене мінус 17, але так він на 8 бреше, то показує неправильно. В общем, проблемку з педалькою я забрав, треба було просто змазати, добратися до того, на кінець я добрався. І це добре. Ще було тут зробити світло, отут. Було б взагалі теж класно. Все, всім гарного вечора. До нових зустрічей.